на плечі, метелика чорнокрильця, чорною сажею чорну печать, трепетні крильця дрижать, поза межу чорноти, лети, чорнокрильцю, лети, лети, чорнокрильцю, бо правди нема у білому спалаху страти, бо знято із тіла дев'яту печать, і заборону кохати. Стоплено воску із семи свіч, спалено вірші, тишу не клич. Ніч. Дякую дуже. Мар'яна Савка! Мар'яна Савка! Аж знову буде нам співати наш Тарас. І буде він співати Симоненка. Я би тримав, боюся, що він лупне мене бандурою. Співаємо разом, як я завжди, як я часто кажу. Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні, наче рай, крешуть з них червоні блискавиці, революції бунтів і повстань, крешуть з них червоні блискавиці, революції бунтів. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перла в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, не другі лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, з матір'ю побудь на самоті. Маю я святе синівське право, з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай гремлять образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне. Я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Я пролюся крапелькою
сказати, що гримотить над світ Україна, ти моя молитва, ти моя розпука світова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Як мені це відповісти? Я думав про це десятки разів, вкладаючи ту антологію, і ми навіть одну історію Олександр Палій, короткий курс історії України, я попросив, щоб ми закінчили цим чотирирядком, тому що вона гремотить ще, і ми не знаємо, не знаємо. Фіналу ми віримо в добрий фінал, звичайно. Я хотів би, щоб ви відчули, що поезія українська, що вона має різні полюси. Вона має від високої патетики синівської до іронії прекрасної. Я хотів би запросити молодого поета, одного з наймолодших поетів цієї антології, Андрія Бондара, який ховається під знаменитим колумністом, але насправді він чудовий поет. Але я вже не молодий, це якась така традиція, 43 роки, це вже не молодий поет. Боже мій, я не знав. Я заздалегідь мушу перепросити класики, що я спиною стою до вас. Село братерство. Брати Коени, Ітан і Джоел навчили мене не боятися крові. Брати тютюнники Григір та Григорій так нічому мене й не навчили. Брати Маркс вплинули на весь голівудський кінематограф. Брати Лєтови більше схожі на батька з сином. Братів Кличків життя складається як найкраще. Братів Бранко звинуватили у зв'язках із мафією. Брати Шумахери й далі представляють Феррарі. До речі, брати старості не ще живі. Брати Баджо зовсім на братів не виглядають. Брати Інзагі, мабуть, ненавидять один одного, як і брати Чорноволи. Братів Суркісів краще не знати. Брати Савлохови, здається, сидять. Брати Медведчуки, сподіваюся, сядуть. Братів Хачилаєвих і братів Бараєвих скоро всіх постріляють. З братами Прохаськами давно не бачився. Братів Лучуків ніколи не бачив разом. Братів Капранових хронічно не розрізняю. Василь і Вадим Скуратівські не брати. Іван і Євген Марчуки не брати. Брати Гадюкіни теж не брати. Білі брати знову співають гімни в переходах метро. Брати Ворнери зняли другого Гаррі Поттера. Брати Вайнери, здається, емігрували або повмирали. Брати Стругацькі вплинули на кілька поколінь, але мене чомусь обійшли, бо мене більше цікавили брати Гонкури, брати Еліоти, Томас Стернс і Джордж, брати Голмси, Шерлок і Майкрофт, брати Карамазови та Йосиф і його брати. А дитинство моє – це взагалі суцільні брати Крім. З братів Джексонів у люди вийшов лише Майкл, з братів Нобелів лише Альфред, з братів Улянових лише Володимир, з братів Бушів лише Джордж, з братів Зерових лише Микола, але Михайлові пощастило більше, братам Люм'є пощастило обом. Крім усіх згаданих є брати єдинокровні, єдиноутробні, молочні, зведені, духовні, молодші, середні, старші, брати-близнюки, брати-двійнята, сіамські брати, двоюрідні, троюрідні, лісові, серепіонові, гедеонові, брати-тютчеви, продаж упаковочних матеріалів, є побратими, братушки, братанки, братчики, братіки, братки, братухи, братани, братели, брати по нещастю, брати по зброї. Трії, як рідні брати, самому чорту брат, ні сват, ні брат, на брат та брат. О, де ж ти, брати? Братовбивці, братолюби, братопродавці, брати во Христі, брати мусульмани, брати слов'яни, брати пілоти, брати акробати, брати гавз. Бувають брати більше схожі на коханців. Бувають брати взагалі між собою не схожі. Якби в мене не було брата, хто б мені розповів, у чому відмінність між жіночими та чоловічими статевими органами? Кому б я довірив таємницю свого першого кохання? Хто б мене навчив, як добувати нехитре чоловіче задоволення?
Хто б мені пояснив різницю між штрафним і вільним ударом? Хтось обов'язково мусить бути поряд. Якщо у вас немає брата, дай вам Бог, бодай сестру. І з сестрами навіть ще цікавіше. Андрій Бондар. Це єдиний вірш в цій антології на 2016 сторінок, написаний латинкою, про яку тепер так дискутують. Латинка. Давно кортіло, принаймні в поезії, бодай один раз перейти на латинку. Один мій знайомий вважає, що з переходом на латинку наш народ стане менше красти. Тобто кудись одразу раптом подінеться ця розхристана Візантійщина, ця хамська Совєтщина, ця безберега Фіно-Угорщина, сорі угорці, сорі фіни. І в голові тільки щось клац, і ми Європа. А одна моя інша знайома вважає, що з переходом на латинку нас автоматично краще розумітимуть західні слов'яни. Всілякі там поляки, чехи, та навіть німці якось раптом почнуть нас поважати. Ну, принаймні, якщо не краще, то в нас з'явиться, бодай, маленький шанс бути зрозумілими. А ще один мій знайомий вважає, що перехід на латинку треба починати з Західної України, де ґрунт, так би мовити, гумус, тобто народ, краще до цього підготовлений. Їздить до Італії та Португалії на заробітки, тобто знає Європу не з чужих слів, а з власних вражень, чорної роботи, чорної заздрості, чорної невдячності. А Микола Рябчук? Бачите, я Італією з Португалією писав з малої літери, а Рябчук з великої, якого я дуже поважаю. Вважаю, що Україна, аби вижити між Сходом і Заходом, має зменшитися до стравних розмірів, тобто до 6 західних областей позбруч. Я довго з ним сперечався, виправдовуючи Вінниччину, Житомирщину і рідну Хмельниччину. Але ж Микола Рябчук, знаєте, який мудрий, щось собі подумав і все. Добре буде одній лише Буковині. Вона автоматично перейде на латинку, як тільки приєднається до Великої Румунії. Та навіть якщо й до маленької Молдови вона приєднається, то все одно перейде на латинку. Якщо кожен із живих українських поетів напише одненького віршика латинкою, то можна буде укласти антологію сучасної української поезії латинкою. Шкода тільки, що Іван Малкович не зможе тоді написати про місячний серпик букви Є і тоненьку свічечку букви Ї. Дякую. Андрій Бондар. Я властиво хотів, якби, щоб тексти перегукувалися. От в псаломі братерства в мене є натяк на Зерва, на Миколу Зерва. Я, власне, Миколу Зерва хочу прочитати, може я комусь вже перебив його настрій. Це зовсім інше. Елегія Грабуздовська на умолчання мельниці Фамильної. На річці Чумгачку, без служби дворянин, без дійства я стоїш, отечественний млин, на славнім місці сем през предків заложений, і слави нашої свідітель незалжонний. Умалилась вода, не грають лотаки, і насаждення дідівської руки, то полі і дуби схиляють токмо чола, на празднеї твої немелющі кола. Колись, во времена тяжких і горких бід, от глада рятував ти грабуздовський рід, в широкі лантухи точа одмінні брашна, тим часом як крупа гречана, пшінна і яшна, в приправах розних наш приоздобляла стіл, а грабуздовський кінь і грабуздовський віл в самім порядині, нотовані хвалою, во гладкості своїй сіяли красотою. Достатку і багатств пройшли злеті літа,
Млин став, не йде вода, все в світі суєта, і владарка світів, недоля непоборна, наш знакомитий рід взяла на лючі жорна. Задверний пам'ятник прошедших поколінь, мій млини, я, як ти, їсьмо обидва тлін, і навіть повесні з прибулими водами не бачить нам підвод вантажених мішками. Дякую. Микола Зерва. Чекав свої вірші, чекав вірші Миколи Зерва. Дякую тобі, дорогий Андрій. А тепер Віктор Морозов заспіває пісню на вірші тестя Андрія Бондара Юрія Андруховича. Це пісня написана вже понад 30 років тому, коли я вперше познайомився з Юрком Андруховичем в Івано-Франківську в майстерні якогось художника. Юрко тоді прочитав свій свіженький, щойно написаний вірш «Трубач» з епіграфом з історичних походів по Львову Крип'якевича. Я тоді написав пісню. Прийшла подія, що потрясла цілим Львовом. Стара ратушова вежа пополудні зарисувалася, і о годині чверть на сему вечором з великим тріскотом завалилася. Наперед вже опорожнено ринок з людей, але все ж таки у звалищах погиб трубач двох жовнірів і кількох робітників. Усе навіки зважене і вписане в архів, понесено в людності не так велику втрату, погиб трубач двох жовнірів, кількох робітників. Маленька апокаліпса на ринковому пляці, з розпуки позіхнуло у трагічне місто Львів, мов герб таємний радник над аркушем реляції, похід трубач двох жовнірів, кількох робітників. Для сиріт на поминках бояла черні мандрівні калеки, і готов культями обруку весь калічирі, і кожен чесно її відчесно пив і плакав, як умів. Богем трубач божав вірив кількох робітників.
Посмертні очі в них зітліли, мов подеш. Вони злягли на дно камінь, плече коло плеча. Лиш не вгавав, як джерело, і виростав, як вежа. Таємний і хрипкий сигнал від озва трубача. Василя Старуна, шкода, що я випав, щоб він це не почув. А зараз перед вами Галина Крук! Я спочатку прочитаю вірш одного з моїх улюблених поетів Євгена Плужника. Він коротенький, але дуже концептуальний. Одірвались від днів слова, в'януть собі по книжках, а у днях, мов у темному лісі. Радість у мене нова, дощ осінній по стрісі. Брешете ви, кому ясно усе, перед мрією всі ми ниць. Дні, який це музей дрібниць. Читаю два таких. Перший називається «Сумний святий вечір». Посадила під дерево сина. Будуй сину дім, поки малий, поки ще не наламав дрів. Ось воно, наше родинне вогнище. Я так втомилася підкидати у нього хмиз. Ось воно, наше мовчання золото. Бери скільки хочеш, мені для тебе нічого не жаль. Я зготувала усе, що вміла. 12 страв, хліба і води. Ці порожні місця за столом.